годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями і далі розкажемо про найголовніше. На сході України за минулу добу російські окупанти 8 разів обстрілювали українські позиції. Гатили із заборонених мінометів, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. Під вогнем противника опинилися позиції ООС поблизу населених пунктів Гнутове, Павлопіль, Піски, Водяне та Березове. Серед наших захисників втрат немає. Сьогодні з України до Китаю вилетить чартер, аби забрати українців з Ухані, де лютує коронавірус. Повернення літака заплановане на четвер. За словами заступника міністра охорони здоров'я, на батьківщину повернуться близько півсотні наших земляків та 25 іноземців. На борту будуть усі, хто виявив бажання залишити Піднебесну. І це лише здорові люди. Їх супроводжуватимуть медики. Одразу після прибуття на них чекає 2 тижні карантину. Якщо впродовж цього періоду в когось виявлять симптоми коронавірусу, його помістять у спеціальний бокс у лікарні. І якщо хворобу підтвердять, ізоляцію для інших, хто прибув, продовжать. Де отримуватимуть українців, яких евакуюють із китайського Уханя, Міністерство охорони здоров'я тримає у таємниці. Евакуюються здорові люди. На борт людей з симптомами гострої респіраторної хвороби не буде допущено. Буде задіяний тільки один заклад, в якому будуть розміщені всі евакуйовані громадяни, а також члени екіпажу і люди, які супроводжують члени екіпажу, в тому числі медичні працівники. Сьогодні можуть виписати з лікарні українця, якого відправили на карантин з лайнера «Diamond Princess» у Японії. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. За його словами, другий громадянин України почувається добре, але ще залишатиметься у медзакладі. Обидва члени екіпажу перебувають у військовому шпиталі, де їх лікують від нового типу коронавірусу. Загалом на борту судна залишаються 23 українці. І понад 300 пасажирів з лайнера «Diamond Princess», де виявили коронавірус, перевезли на військові бази у США. Незалежно від результатів перевірки, їх помістили на 14-денний карантин. Інфекцію діагностували в 14 громадян США. За останніми даними, у світі від коронавірусу померли 1873 людини, вилікували понад 1500 пацієнтів. Нарколабораторію з мільйонним прибутком виявили у Запоріжжі. Місцеві ділки виготовляли метамфетамін у квартирі. Необхідні для виготовлення психотропів речовини вони замовляли через інтернет. Готовий товар збували через мережу дилерів у себе в регіоні та на Донбасі. Прибуток від наркобізнесу становив 2 мільйони гривень на місяць. Наразі затримали 4 членів групи. Місто Городище на Черкащині вже кілька місяців тероризують зграї безпритульних собак. Мало не щотижня містяни скаржаться на напади тварин і погрожують самотужки розправитись із чотирилапами, якщо міська влада не візьметься розв'язати проблему цивілізовано. Валентин Горідько працює викладачем у Городищенському технікумі, та нині йому не до пар та студентів. Щодня змушений ходити у лікарню на процедури. Минулого тижня посеред білого дня на нього напала зграя собак. Каже, від шоку і досі не відійшов. На моєму місці могла бути кожна людина, не дай Боже дитина, вона б не відбилася. А в нас тут, по суті, центр міста, і постійно діти гуляють. І без батьків, і з батьками, не дай Боже. У Городищі це вже не перший випадок за останні кілька місяців. Вікторія теж мало не стала жертвою безпритульних псів. Жінка переконана, кількість бродячих собак зростає з вини людей. Проблему ж має розв'язувати міська влада. Програма мінімум провести по дворовий облік усіх собак. З реєстрацією їх власників, щоб ось ці собаки не з'являлися, їх чисельність безпритульних не збільшувалася, розумієте? Щоб людина, беручи собаку, продумувала 10 разів наперед, робити це чи не робити. Точно так само, виганяючи її за поріг, вона 10 разів думала, робити їй це чи не робити. Обурені жителі вже не раз зверталися до міських чиновників. Кілька років тому райцентрові пропонували ухвалити обласну програму зі стерилізації, та Городище відмовилось. Але місяць тому місто таки уклало договір на стерилізацію. Не дешево послуга. 150 гривень відлов собак і 600 гривень – це стерилізація, вакцинація і кліпсування. От посчитайте, що одна собака обходиться 750 гривень.
Це дорого, звичайно. Я не вважаю, що це дешево, але який вихід. Та поки чиновники зволікали, містяни почали самотужки регулювати популяцію дворових тварин. Зоозахисники показують жахливі наслідки цієї боротьби. У муках гинуть не тільки безхатьки, а й домашні чотирилапі. Це є зараз дане місце злочину. Є отруєна собака, яку сьогодні знайшли о 5:30, здається, ранку, якщо не помиляюся. Нині єдиний вихід із ситуації, кажуть зоозахисники, це якнайшвидше створення у місці притулку для таких тварин. Мовляв, це убезпечить і людей, і собак одне від одного. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаська область. Велика Британія потерпає від наслідків шторму Деніс. Сотні будинків затопило, їхнім мешканцям довелося полишити домівки через небезпеку для життя. Троє людей загинули. І з подробицями наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Одна за одною машини відносить течією. На озеро перетворилася площа у невеличкому уельському містечку. Саме Уельс найбільше постраждав від шторму Деніс. Також чималих збитків негода завдала частині Англії. Лише подивіться на це. Просто жахіття. У будівлях по коліна води, вулиці перетворилися на річки. Найсміливіші намагаються виїхати на автівках, щоб врятувати їх від великої води. Але єдиний можливий транспорт у цій місцевості – човни. Ми просимо місцевих мешканців усвідомити ризики від затоплення. Розуміємо, що нинішні зливи сильно ускладнили їхнє життя, але наполягаємо, що не варто їздити підтопленими дорогами. Не слід нехтувати такою безпекою. Люди виявилися відрізаними від світу. Залізниця затоплена, рух поїздів припинений. Дороги заблоковані не лише через повені, а ще й через суви ґрунту. А потужні пориви вітру призвели до скасування 170 рейсів в аеропортах. Лише погляньте, як зносить з курсу літак, що намагається приземлитися у лондонському Гітроу. Місцями швидкість вітру сягала 146 кілометрів на годину. Вода у річках піднялася на рекордний рівень за останні 40 років. Одна жінка загинула, її забрав стрімкий потік. Ще двоє чоловіків потонули під час шторму у Північному морі. За дві доби випала місячна норма дощу. На човнах людей масово вивозять із затоплених домівок. Ситуація ускладнюється й тим, що лише минулими вихідними тут пронісся шторм К'яра. Ми лише в середу відчинилися. Три дні прибирали після останнього шторму. Мусили викинути половину крісел через заподіяні збитки, а тут знову шторм. У більшості постраждалих регіонів почали розчищати вулиці та лагодити обірвані електродроти. Втім, загроза повеней все ще залишається у понад 200 містах та селах. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Власник компанії Amazon і одна із найбагатших людей світу Джеф Безос виділить 10 мільярдів доларів на боротьбу зі зміною клімату. Про це він написав на своїй сторінці в Інстаграм. Грошима буде розпоряджатися спеціальний фонд, що почне роботу влітку. Гранти видаватимуть ученим, активістам, неурядовим організаціям та всім, хто докладає зусиль до реального збереження і захисту природи. Гренландія планує експортувати талу воду з льодовиків. Про це в інтерв'ю данським ЗМІ розповів міністр індустрії та енергетики С. Сване. За його словами, експерти перевірили відповідність води санітарним нормам і виявили, що вона надзвичайно чиста. Велика кількість талого снігу була в Гренландії протягом тисячоліть, а тепер його хочуть перетворити на товар. Ліцензії на експорт отримали вже 9 компаній. Постачатимуть ресурс, зокрема, в регіони, які потерпають від засушливих погодних умов. В угорському зоопарку у місті Сегед поповнення. У звіринці вперше показали самицю карликового бегемота, яка народилася у січні. Вона – третя дитинча пари гіпопотамів Тігі і Чіпо, і поки що не має власного імені. Вибрати його мають користувачі у соцмережах. Карликових бегемотів на початку ХХ століття завіз до Європи з Ліберії німецький дослідник Африки, мисливець і кінематографіст Ганс Шомбург. Нині цей вид під загрозою зникнення. Чисельність популяції у дикій природі не перевищує 2,5 тисячі. І на цьому у мене вся інформація. Я бажаю вам легкого ранку і побачимося з вами о 9:00.